Себе зараз Тарас Степаненко. Добре, пройшов, віддав на Ярмоленка. На Коноплянка. Коноплянка. Один в один. Коноплянка б'є! М'яч у сітці воріт! Подивіться, який гол забиває зараз! Євген Коноплянка. Ну що? Ох, вибухнув, коли було найпотрібніше зараз Євген Коноплянка. Який м'яч! Ну зовсім не сподівався. Нарешті вистрілила гармата Коноплянки. В першому таймі він там пристрілювався, пам'ятаєте? А от зараз вже забив, дуже хороший м'яч забив Євген Коноплянка. Молодчина, молодчина, Євген. Ну от взяв гру на себе, ну можна, можна, взяв гру на себе, розіграли. Степаненко дуже здорово відійшов, пройшов, тому що він отримав м'яч, протягнув його майже до самого чужого штрафного майданчика, там скинув на Коноплянку. Коноплянки був час для того, щоб подивитися, роздивитися, і подивитися, як пробиває Коноплянка у дальній кут, без шансів для Вольфі, без шансів. Ну тут стрибай, не стрибай, м'яч такий. Так летів, так виконав цей удар Коноплянка, що тут просто шансів у Вольфі не було. Ну що, молодчина.